Курська операція забезпечує стратегічну мету і повертає війну на територію, звідки вона прийшла. Про це буквально вчора сказав президент Володимир Зеленський. Після понад 2,5 місяців українська армія все ще продовжує свою операцію у Росії і утримує зайняті території. В Американському інституті вивчення війни навіть кажуть про просування ЗСУ на Курщині, а от аналітики Deep State називають ситуацію там надскладною. Схоже, утримувати території стало важче, ніж на початку операції, але відмовлятись від неї Київ не планує. Вітаю, це Свобода Ранок. Мене звати Ірина Островська. Залужний був правий. Курська операція – це помилка. Таку тезу висловив в інтерв'ю українському виданню New Voice військовий експерт та офіцер британської військової розвідки у відставці Френк Ледвіч. Він вважає, що результатом курської операції було те, що на деякий час у позитивний для України бік змінився політичний наратив. Проте українському командуванню, мовляв, не вдалося досягти однієї з основних цілей курської операції – відволікти увагу армії РФ від Південного та Східного фронтів. А деякі військові нібито скаржать, що 8 бригад перекинули, цитую, на якусь авантюру у віддаленій частині Росії. Тут варто зазначити, що Ледвіч, говорячи, що Залужний був правий, має на увазі текст видання «Політіко», які писали, що, мовляв, генерал був проти наступу у Курській області, коли йому це вперше запропонував Зеленський. І не отримав відповіді на те, що буде далі, коли ЗСУ отримують плацдарм на Курщині. І тут вже варто зазначити, що минулого тижня на виступі в Chatham House вже в ролі британського посла Залужний прокоментував таки курську операцію, сказав, що не бачить військових планів щодо цієї операції, проте вважає, що українське командування врахувало усі необхідні лінії для її проведення. І додав, що проведення цієї операції свідчить про те, що Україна продовжує бути найактивнішим діячем розвитку військової науки. А от український президент Зеленський каже, що курська операція цінна і має стратегічну мету. Ці заяви він повторив напередодні у вечірньому зверненні. Ми маємо пам'ятати, що курська операція забезпечує стратегічну мету. Війна має повертатись на території, звідки вона прийшла. Це справедливо, коли буферна зона створена на території агресора. І також курська операція дозволила Україні зробити більш активну роботу щодо обмінів, повертати наших воїнів з російського полону. Курська операція може бути провалена лише тоді, коли вона буде завершена. Так аналізує події на Курщині народна депутатка від партії «Голос», членкиня Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська. Давайте послухаємо її тези. Курська операція давно переросла, напевно, відразу після такого блискавичного заходу і успіху, вона переросла з військової операції фактично в стратегічно-політичну. Це стало предметом обговорення далеко за межами військового командування чи військових, а далеко за межами України. Це стало топ-питання для обговорення. Можна сказати, що в певній мірі, принаймні деякі політичні цілі, ця доволі складна. Але наразі, як на мене, абсолютно доволі успішна, конкурентна, така асиметрична відповідь Москва залишається на порядку денному. Тому що насправді серед наших партнерів курська операція стоїть одна з питань, а чому росіяни так довго реагують, а чому в них не вдалося, значить, не такі вони сильні, та, і так далі, і так далі. Отже, операція ЗСУ на Курщині триває, і тут є просування як з боку ЗСУ, так і з боку сил РФ, які намагаються відбити власну територію. Аналітики Американського інституту вивчення війни пишуть, що ЗСУ просунулися на схід від села Черкаське Поріччя, що на північ від Суджі. Також ЗСУ, мовляв, атакують сили РФ на південний схід від Коренєва поблизу Кругленького і Леонідова. У той же час російська армія атакує на північ від Суджі біля Малої Локні і на південний схід від Суджі біля Плехова. Про бойову ситуацію на Курщині мій колега Богдан Логунов розпитав у військового ЗСУ з позивним «Ярл». Його підрозділ саме виконує завдання у Курській області Росії. Давайте послухаємо. Наразі ворог активно намагається проводити штурмові дії, штурмують механізовано, з залученням бронетехніки, а також і пішими групами. Чи посилились останнім часом їхні намагання відбити позиції, втрачені в Курській області? Так. Посилились намагання. Видно, що залучено багато війська, дійсно. Тому що штурми тривають майже щоденно.
і по кілька накатів в день буває. Людей залучено теж дуже багато. Я навіть, якщо чесно, на Донбасі не пригадую таких масових саме живою силою штурмів, де там бойові групи по 15-20 людей висуваються на штурм позицій. Також ворог активно дуже застосовує авіацію. Зокрема, керовані авіаційні бомби скидують дуже багато, дуже часто. Загалом, так, я вважаю, що зараз вони склали дуже багато ресурсів і сил саме на цей плацдарм. І зараз основні напрямки удару – це якраз шляхи, логістичні траси, які сполучають там міста і села. Тому тут можна тільки підтвердити. На деяких ділянках логістика, звісно, стає важчою. Деякі позиції забезпечуються виключно дронами. Але вона не всюди, ця проблема. Вона є на деяких ділянках, але це доволі поширена ситуація, коли ворог наступає, відповідно, перше, що хочуть обрізати шляхи забезпечення підрозділів. Чи можна стверджувати, що протидія російських сил, по суті, зупинила зараз просування українських сил в Курській області? Деякий паритет зараз спостерігається, де доволі часто зустрічні атаки. Одна позиція може переходити з рук в руки по декілька разів на день. Закріпитися дуже важко. Власне, авіація противника створює немалі проблеми. І тому на нашому напрямку деякий паритет спостерігається. І нові деталі про солдатів з Північної Кореї. Видання «Громадське» з посиланням на анонімні джерела УГУР повідомило, що російські військові знайшли затриманих 18 північнокорейських солдатів на території Курської області, які нібито самовільно покинули частину, де проходили навчання. Їх, мовляв, залишили у лісосмузі на декілька днів без продуктів і вказівок щодо подальших планів, тому вони і пішли геть. Тепер, каже джерело УГУР, їх можуть задіяти до штурмових дій на Курщині. Перевірити цю інформацію в умовах війни ми, звісно, не можемо. У той же час у Кремлі відреагували на заяви про нібито відправку солдатів з Північної Кореї до Росії для підготовки до участі у війні. Речник російського президента Дмитро Пісков не підтвердив і не спростував цього. Сказав лише, що інформація суперечлива, і в той же час додав, що Росія розвиває відносини з Пхеньяном в усіх галузях. Піскова цитує російське агентство «Інтерфакс». КНДР є нашим близьким сусідом, нашим партнером, і ми розвиваємо наші відносини в усіх галузях. Це наше суверенне право. Це ні в кого не повинно викликати якихось занепокоєнь, тому що ця співпраця не спрямована проти третіх країн. Ми розвиватимемо це співробітництво і надалі. Нагадаю, що раніше Головне управління розвідки Міноборони України повідомило, що нібито 11 тисяч військових з КНДР проходять підготовку на сході Росії і будуть готові до бойових дій вже з 1 листопада. У розвідці Південної Кореї з'ясували, що нині солдати з КНДР нібито перебувають на Близькому Сході. Там їм видали російську військову форму та зброю російського виробництва, а також підробні посвідчення жителів Якутії та Бурятії. Раніше голова Пентагону США Ллойд Остін заявляв, що не може підтвердити відправку солдатів із КНДР на війну проти України. Проте, якщо це станеться, то це буде небезпечною і дуже тривожною подією. Це вже каже заступник посла США в ООН Роберт Вуд. До речі, ще минулого тижня російські провоєнні канали розповсюджували відео з нібито північнокорейськими солдатами, але хто достеменно на цьому відео, де воно було знято і коли, ми не можемо верифікувати швидко в умовах війни. Сергій Грабський, полковник запасу, військовий експерт, гість «Свобода ранок». Вітаю вас. Мої вітання, студія. Добрий ранок. Пане Сергію, от маємо таку новину громадського з посиланням на джерела УГУР, що, мовляв, військові Північної Кореї вже на Курщині навчаються. Як ви вважаєте, чи це може бути правдою, чи справді Росія може задіяти цих військових для того, аби вибити ЗСУ з цієї території?
Ну, знаєте, давайте розділимо трошки цю інформацію. Чи можуть бути північно-корейські військовослужбовці на території Курської області? Так, безумовно, вони можуть бути на тій території в якості, наприклад, обслуговуючого персоналу щодо того озброєння і техніки, яку Північна Корея передавала Російській Федерації. Тому що, самі розумієте, внаслідок того, що це досить старе озброєння, і росіяни можуть просто банально не розуміти, що там написано і як поводитися з цією зброєю. Чи можна таким чином вважати, що вони будуть задіяні у бойових діях? Ну, це малоймовірно на сьогоднішній момент, саме якщо ми говоримо про аспект задіяння в бойових діях на території саме Курської області. Тому що 18 військовослужбовців, про яких більш-менш достеменно відомо, не становлять таку грозну бойову силу. Щодо інших військовослужбовців, ну, це поняття дуже відносне. І знов-таки, знаєте, ми можемо припустити, що певна кількість цих військовослужбовців проходить підготовку на навчальних центрах Далекого Сходу, але це не обов'язково означає, що вони будуть перекинуті на бойові позиції на лінії фронту Україно-Російської війни. Тобто такий розголос, який отримала ця інформація, якраз може і стати запобіжником щодо цього. Плюс треба розуміти, що тут задіяні і треті сторони, попри те, що Пісков про це стверджує у негативному сенсі. Адже ви ж пам'ятаєте, що МІД Південної Кореї викликав до себе посла Російської Федерації із гнівним протестом щодо цієї дії. Самі розумієте, Південна Корея, ну, не та держава, яка може просто так це пропустити, і ми маємо цим скористатися так само. Тому я б, ну, скажімо так, не подалював питання використання військовослужбовців Північної Кореї на фронтах Україно-Російської війни найближчим чином, навіть з точки зору того чинника, що я маю дуже великі сумніви, що бодай хто з них знає, як мінімум, російську мову, або в російській армії достатньо особового складу, який розуміє корейську мову. А для обслуговування техніки та зброї, як ви кажете, 11 тисяч військових, про які говорить Кирило Буданов, це не забагато, так би мовити? Ну, я не казав, що ті 11 тисяч, вони будуть тільки обслуговувати техніку. Давайте не забувати, що якщо так пішла розмова, що 75 років північно-корейська армія не воювала. І ми маємо з вами досвід Білорусі, хто займався і займається підготовкою білоруських силових структур і білоруських військових. Вагнерівці. Російські офіцери, інструктори, які мають бойовий досвід. Тому ми можемо припустити, як один з варіантів використання, вірніше, задіяння північно-корейських військовослужбовців на території Російської Федерації, це навчання, як то кажуть, останнім знанням, які отримані були в ході бойових дій. Тому що якраз це і відповідає тій концепції співробітництва, тобто піднесення північно-корейських збройних сил, ну, хоча б до того рівня, який має на сьогоднішній день російська армія. Тому ще раз можна підкреслити, що використання такої кількості військовослужбовців не є обов'язковою мовою того, що вони от з 1 листопада будуть задіяні у бойових діях на території України або на території Курської області, яку ми частково контролюємо. Плюс ми не говоримо про те, що всі 11 тисяч зразу будуть задіяні. І третє, давайте зрозуміємо ще наступне, що не йдеться про те, що саме північно-корейський контингент буде використаний, тому що ви самі зацитували те, що вони отримали російські документи фальшиві. Пане Сергію, якщо говорити про Курську операцію, ось президент Зеленський каже, що вона має стратегічну мету – повернення війни на територію, звідки, власне, ця війна прийшла. Депутатка Бобровська каже, що це, зокрема, і політичний важіль. А ось екс-розвідник британський, він називає цю операцію помилкою. Ви на якому боці з цих трьох? Відповідь моя така. А чий Покровськ на сьогоднішній день? Наш. Чий Часів Яр? Наш. Чи маємо ми суттєві просування у Харківській області? Ні, не маємо. Оце є наслідком того, що ми проводили і проводимо Курську операцію. Так, звісно, можна сказати, що з Покровського напрямку, з Донецького напрямку противник не знімав війська, але він і не додавав війська. Та кількість військ, яка була задіяна, там 50 тисяч, це приблизно ті резерви, які Російська Федерація мала на початок цієї операції. Тобто ми нейтралізували ці резерви, примушивши противника продовжувати бойові дії вимотими підрозділами, як ви бачите, наступ на
Покровському напрямку дещо зупинився. Це не означає, що він припинився зовсім, але він зупинився. Ми виграли цей час, так, безумовно. Політичні, ну, це не моя сфера діяльності, я не можу обговорювати, але навіть з чисто людської позиції, те, що з початком Курської операції, якщо я не помилялися, ми провели вже 3, якщо не 4 обміни військовополоненими, чи це не є важливим фактором цієї операції? Здається, є. Запитайте в родин тих військовослужбовців, які повернулися додому. Так, 267 військовополонених повернула Україна з часу початку операції ЗСУ у Курській області з 6 серпня 2024 року. Такі дані Інституту американського вивчення війни. А ось, якщо слухати президента Зеленського, стає зрозуміло, що Україна планує надалі фактично утримувати ці території, зайняті у Курській області, поки це буде можливо. Як ви вважаєте, з яких умов ЗСУ доведеться звідти виходити? Чи взагалі як довго зможе Україна утримувати ці території? Ну, знаєте, я не маю права давати поради військово-політичному керівництву, але, на мою думку, такий формат операції, який ми проводили, не має бути, знаєте, таким постійним, щоб зайти і утримувати області. Тому що це фактично переводить війну у формат саме дій російської влади. Ми маємо діяти блискавично, але це моє глибоке переконання, і тільки моя думка, я нікому її не нав'язую. Блискавично, проводячи такі масштабні рейдові дії, беручи під контроль тимчасові певні території Російської Федерації, знищуючи військовий потенціал і примушуючи противника постійно бути в напруженні, створюючи угрупування, які будуть призначені для можливого блокування можливих дій українських сил оборони на різних ділянках фронту. Адже ці війська не будуть задіяні на активних ділянках фронту. Тому щодо того, чи варто утримувати ті території безкінечно довго, я маю певні сумніви. Але те, що до тих пір, поки ми витягуємо на тих територіях значну кількість російських військ, ми маємо проводити певні операції там, в цьому в мене сумнівів немає. Військові говорять про те, що дедалі важче зараз утримувати ці території, ніж це було на початку, і це зрозуміло. Про це говорило військове командування, про те, що момент несподіванки діяв на стороні ЗСУ, так, зараз трішки складніше. І про це, зокрема, каже військовий командир 95-ї бригади Олег Апостол. Він каже, що потрібно шукати якісь нові рішення, фактично про те саме, що сказали і ви щойно. Які нові рішення, які нові напрямки можуть бути, чи можливо це взагалі зараз на Курщині? Ну, абсолютно. Чому обов'язково Курщина? Ми не маємо застрягати виключно на Курщині, тому що є інші регіони Російської Федерації, з якими межує Україна, і на яких ми можемо проводити такі дії. Я ще раз наголошую на тому, що ми маємо робити все можливе, щоб військовою мовою постійно турбувати противника, примушуючи перебувати його в певній напрузі і примушуючи його зосереджувати на неактивних ділянках фронту якомога більшу кількість військ. Тому це не йдеться тільки про Курську область, йдеться і про Брянську область, йдеться про Білгородську область, де ми можемо проводити певні операції. Знов-таки рейди по тилам противника для нас грають виключно важливу роль, тому що ми нищимо комунікації, ми нищимо систему управління противника, систему логістики. І саме такі блискавичні дії, і ми показали на прикладі Курської операції, що ми можемо таке проводити, мають бути нашим, якщо кажете, козирем. Тому що зараз, і знов-таки підтвердження того, що ви сказали, ми відчуваємо певні труднощі, тому що, скажімо так, перебуваючи в стаціонарній обороні, маючи заздалегідь зрозумілу перевагу противника, дуже важко намагатися досягти якихось результатів, які були дуже ефективні, тому що ми наражаємо на небезпеку наших бійців. Поки угрупування російських військ на цьому напрямку доцільне для нашого перебування на території Курської області, ми можемо там знаходитися. Якщо ж росіяни послаблять тиск там, тобто почнуть блокувальні операції, доцільність перебування і утримання наших військ там втрачає певний сенс. Дякую вам за цю аналітику. Сергій Грабський, полковник запасу та військовий експерт, був гостем «Свобода ранок». Ми говорили про операцію Збройних сил України у Курській області Росії. Таким був цей випуск «Свободи ранок». Я кажу вам дякую, та вся команда «Свобода ранок» каже вам до зустрічі. Шукайте нас у соцмережах Радіо Свободи, там більше новин. Мене звати Ірина Островська. Побачимось.